10, 11 та 12 травня у Дніпрі відбулися відкриті регіональні змагання з подолання перешкод Кліменко Стейбл Кап, а також чемпіонат Дніпропетровської області серед дітей та юніорів. Один з учасників, Євген Лапа, годує цукром свого коня кларнета Оболенського після виступу та ділиться враженнями від заїзду. Сьогодні посів я друге місце, але зараз з молодими конями не головне результат. Головне, щоб кінь не боявся перешкод, не боявся виступу у змаганнях. І я на сьогоднішній день певно можу сказати, що цей кінь буде приносити перемоги в наступних змаганнях. Хлопець працює з багатьма кіньми, але виділяє кларнета з-поміж інших. Каже, головне – це старанно працювати та відчувати коня. На питання, чи існує універсальна формула успіху, відповідає чесно. Та формула такої нема, потрібно любити коней, потрібно їм довіряти і бути одним цілим з конем. Організатор змагань Анатолій Клименко розповідає, кількість учасників зростає щороку, а рівень їхньої професійної підготовки стає все кращим. З'їхалось практично 13 областей України. Це цифра, яка у нас із того року отак варіює від 10 до 17 команд. Я думаю, що сьогодні день ще буде такий вже не пристрілочний, а напружений, а завтра будуть вже дуже серйозні подолання перешкод для тих спортсменів, які вийдуть в фінал на приз гран-прі. За вправністю вершників слідкує голова колегії суддів України з кінного спорту Віра Кириченко. Вона ж і визначає місця, які посідають учасники. Жінка говорить, конкурс, тобто подолання перешкод, одна з найскладніших дисциплін. Кожна дисципліна в кінному спорті, вона по-різному складна. Тут все залежить від вміння вершника підготувати, бо взагалі кінний спорт – це показ своєї роботи з конем. Це в п'ятиборстві в сучасному вони сідають на готового коня. А тут підготовка, і тому це дуже важка і складна справа. Не один рік вершник працює з кіньми для того, щоб показати свою вправність. Учасник із Полтави Анатолій Деркач також доводив суддям вправність свого чотирикопитного друга на ім'я Поступок. Чоловік вважає, що варто дослухатися до коня. Тоді він відплатить вершнику слухняністю та перемогою. Кінний спорт – самий демократичний спорт в світі, тому що критерій один – вершнику потрібно бути першим, або другим, або третім, або виїхати і проїхати, в общем, отак. Оце один критерій. Якщо кінь везе, а вершник їде, то, значить, побіда буде за нами, перемога. За словами організаторів, вік учасників на відкритих регіональних змаганнях Кліменко Стейбл Кап був необмежений. Продемонструвати свої вміння міг будь-хто, незалежно від рівня підготовки. Від 10 до 65 років спортсмени. Боротьба за перемогу йде напружена, тому що оцінюється не тільки особистий вклад вершника і коня, а також і команди. Найстаршим учасником змагань виявився Валерій Бідник. Чоловік займається кінним спортом з 9 років. Наступної весни буде ювілей – 50 років у сідлі. Каже, сидітиме на конях, поки зможе на них збиратися. Зі своїм конем абсолютним він почуває себе впевнено на будь-яких змаганнях. Обмеження нема у віці, наскільки себе людина почуває, скільки вона може приймати участь у змаганнях. І залишатись і в прямому, і в переносному сенсі в сідлі. Перемогами дніпровського клубу хвалиться тренерка Рената Чугунова. Дівчина вболіває за своїх вихованців так, ніби на арені виступає вона сама. Наші спортсмени нашого клубу займали призові місця та виігрували деякі маршрути. Я виступила непогано, але я виступала на коні позаконкурсною основою та добре, нульом від'їхала маршрут і призового місця немає, тому що поза конкурсом стартувала. На змаганнях присутні і представники управління молоді і спорту Дніпропетровської облдержадміністрації. Олександр Пшеничников каже, Дніпропетровська область показує чудові результати на всеукраїнських чемпіонатах, тому цей вид спорту треба розвивати та популяризувати. Кінний спорт – дуже зрелищний вид спорту і
відсутність вболівальників, це, мабуть, пов'язано в першому плані з відсутністю реклами, проведення заходів, над цим потрібно працювати. Але я знаю, що учасники змагань, безпосередньо ті спортсмени, які займаються цим видом спорту, вони з'їжджаються з інших міст, міста Дніпра, не дивлячись на розстояння. Три дні змагань проминули швидко як для учасників, так і для організаторів. Попереду інші масштабні чемпіонати, зокрема у бельгійському місті Антверпен 22-26 серпня. Дніпровські спортсмени розпочинають активну підготовку до них, аби показати найкращий результат. За ці 4 роки, що я став професійно займатися підготовкою вершників-кіннотників спортивного напрямку, хочу сказати, що професіоналізм не тільки наших дніпровських кіннотників, яких ми зібрали поштучно, будемо так казати, практично з нульової відмітки, а й вершників в цілому з регіону Україна, професійно з кожним роком стає вищий. Дарина Кучер, Роман Бондар, Кирило Полікевич для Суспільного мовника Дніпра.